В рамках лібералізації безвізового режиму сьогодні уряд приймає рішення про виділення коштів на виготовлення картки громадянина країни. Ще раз нагадаю, що вона буде ходити паралельно з внутрішнім паспортом, тобто ніхто нікого не буде заставляти змінювати, але це одна з ключових умов, щоб ідентифікація і безпосередньо документ, який підтверджує особу в Україні, відповідав тим стандартам, які визначені в Європейському Союзі. Тобто ми сьогодні виділяємо 50 мільйонів для Державної міграційної служби щодо створення системи картки громадянина країни. І в щотижневому режимі ми проводимо наради щодо виконання технічних пунктів по лібералізації візового режиму з Європейським Союзом. Є питання, і тут я вимагаю конкретних дій від всіх органів державної влади щодо дуже чіткого виконання всіх тих критеріїв, які поставлені. Ще раз підкреслю, що, на жаль, кількість критеріїв у порівнянні з минулим роком збільшилась в декілька разів. Тобто той список, який був попередній, той список, який ми маємо сьогодні, дуже відрізняються. Але нам треба виконувати нашу технічну роботу, і тому збільшення вимог до України з боку європейських партнерів треба буде відповідати тим, що всі ці технічні вимоги повинні бути виконані.